6:30 – сектор стрибкових басейнів. Тут щоранку 4 рази на тиждень тренується 15-річний Михайло Філенко. У хлопця ДЦП. Займається плаванням 7 років. Я люблю воду. Дуже люблю плавати. Це мені найлегше, що я можу робити. Це найкраще. На турнірі у Слов'янську хлопець завоював 3 золоті медалі. Виконав перший спортивний розряд. Успішно подолав дистанцію 50 та 100 метрів брасом та кролем. Говорить, зупинятися на цьому не збирається. У мене є не дуже багато медалей поки, але це поки питання часу. Але, як бачите, ось у Донецьку отримав 3 золоті медалі. Буду рухатись далі. Є дуже багато різних вправ, тому поки що я вивчаю тільки основи. З них я можу плавати кролем, брасом, батерфляєм, на спині поочередно, те, що я казав, і поки що це все. Протягом 8 років щоранку на тренування Михайла приводить батько Дмитро Філенко. Лікарі порадили займатися нам плаванням для реабілітації. Десь з першого класу, з 6-7 років, ми почали займатися чисто як реабілітацією. І ходили до басейну, і потім тренер нас помітив і запропонував займатися вже як в інваспорті. Ми пішли в групу в інваспорт. І наш тренер, ще перший тренер Оксана Бойченка, так до цієї пори і є нашим тренером, тренує Михайла. А це розминає м'язи перед тренуванням 14-річний Олег Колісник. Хлопець займається плаванням 7 років. Зі змагань привіз перше та третє місця. Я покращив час, який не міг покращити. Поліпшив плавання на швидкість. Кролем – це на грудях. 1:18 проплив. Хлопець мріє отримати розряд майстра спорту з плавання. Для цього тренується 10 разів на тиждень. Прагнення сина підтримує мати Ганна Колісник. Спочатку було дуже-дуже тяжко, дуже. Перших, мабуть, 3 роки це була реабілітація і було багато, в той період у нас було багато операційних втручань, тому було дуже нам тяжко. Ми мали гіпсуватися, знімали гіпси, знову плавали. І перших три роки було дуже-дуже тяжко. І на психологічному рівні дуже тяжко, і фізично дуже тяжко. Потім воно вже втягнулося. І на сьогодні день без тренування – це пропащий день. Тренує плавців тренерка Оксана Бойченко. Розповіла про успіхи своїх підопічних на змаганнях у Слов'янську. Олег і Михайло участвували в цьому змаганні. Михайло показав дуже гарні результати. Він виконав перший дорослий розряд. Це дуже гарно. Займав там перше місце. Мені зараз треба не скільки медалі, а, на жаль, результат. Розряд, і время, яке вони виконали. Вони виконали свою задачу. Вони довольні, а я теж. Усього у змаганнях в 97 запливах взяли участь 132 спортсмени. Миколаїв представляли 6. Зараз спортсмени готуються до наступного турніру, який відбудеться у квітні. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.